На ютре буде довший сонячний період і кусся пляше з умереним юго-восточним вітром. Мінімальні температури від 0 по 5, а максимальні від 13 по 15 ступні. На середу кус жимніше з слабим сіверо-заходним вітром і дижджем, а на горах з снігом. На четверток буде теж похмарений жимніше з дижджем, а на горах з снігом, а на п'яток містами можливий дижд, але пристане падаць. За вікенд метеорологи навіюють, що буде звикший час і сухо, з меншим падом температури на неділю.